20 вересня відбудеться наступне засідання тристоронньої контактної групи. Про це повідомив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. Напередодні, під час зустрічі в Мінську, українська сторона вкотре наголосила, миротворці мають бути розміщені на всій окупованій території, а не лише на лінії розмежування. Також Київ вимагає скасувати указ російського президента, за яким на території РФ визнають документи терористичних ЛНР та ДНР. Також Мартін Сайдік повідомив, що з 28 серпня на сході України зафіксували найменшу кількість обстрілів з 2015 року. Дальніше буде прилагати всі зусилля, щоб сторони забезпечували длительність режиму безстрокового прекращення вогню. З цією ціллю робоча група по безпеці обсудила практичні аспекти прекращення вогню, в частності, требування по обнародуванню приказів і їх послідовательна реалізація. Сторони також обсудили перспективи і метод розведення сил і средств в районах станиці Луганської.